Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проект створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли знайти вихід із, здавалося б, найбезвихіднішої ситуації. Українці все частіше скаржаться на життя. Тож не дивно, що чимало з них потерпають від перепадів настрою, депресії, відчуття безвиході, думок про суїцид. А в засобах масової інформації регулярно з'являються факти про спроби зведення рахунків із життям, чи констатацію чергового факту самогубства. Психологи намагаються з'ясувати можливі причини, що підштовхнули людину до такого фатального кроку. Отож, як розпізнати суїцидальні настрої? Як вберегти людину від смертельної помилки та повернути їй інтерес до життя? Самогубці. Як спинити людину на краю прірви? А зараз ми знаходимося на території Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер 1, що у Скарженцях, щоб поспілкуватися з лікарями, які щодня мають справу з пацієнтами, які опинились на краю життя. В цілому, я хочу сказати, дійсно, частота виникнення депресивних станів у населення росте. Сказати, що кількість суїцидів серед пацієнтів, які проліковуються в нас, виросла, я би не сказала, що кількість виросла. Готовність, так, да. Але, напевно, все-таки спрацьовують на місцях, чи сім'я, чи там, знову ж таки, медичні працівники, які замітили щось за людиною. І вчасно приводять, я би не сказала, що так настільки багато готовність. Пацієнти поступали, звичайно, які наносили собі самопошкодження з метою покінчити життя самогубством, то, на жаль, все-таки більше зв'язано з вживанням алкоголю. Чи це, знову ж таки, був просто фон, що він вжив для сміливості, щоб скоїти собі, тому що це все-таки треба мати все рівно мужність, щоб зробити з такий собі з собою, обірвати собі життя. Ну, в більшості зв'язано, це були чоловіки, які все-таки в стані сп'яніння собі наносили, чи намагалися повішати, чи намагалися собі нанести пошкодження судин, тіла. Це в більшості були, звичайно, в стані сп'яніння. Серед дітей теж, я би не сказала, що є, ну, у всякому разі, нашої області, будемо казати, в нас дитяче відділення, яке надає допомогу дітям нашої області. Я би не сказала, що є ріст. Намагання, ну, це зв'язані такі з підлітковим віком, є зв'язані з такою патологією характеру, тобто є люди, які схильність мають на протязі свого формування особистості, мають схильність до нанесення собі таких самопошкоджень, які начебто мотивують, але це такі миттєві. І, ну, я так бачу по наших пацієнтах по дитячому відділенні, спрацьовує там або сім'я, або, знову ж таки, школа, привозять цих діток, коли вони там намагаються начебто собі там нанести самопошкодження, бо не хочуть жити, але це досить швидко проходить, проводиться корекція їх поведінки, лікування, і, в принципі, вони виписуються готові для продовження навчання, життя подальшому. Хто найбільше схильний до депресій, суїцидів? Все-таки більш схильні до депресивних зміни настрою, до депресивних станів, більше схильні жінки. І поясню чому, тому що все-таки чоловіки, навіть якщо в них виявляється схильність і зміна настрою, все-таки маскуються частіше горілкою. Тому, можливо, важче діагностувати і важче щось замітити за зміною і саме в плані психічного. Іноді маскується алкоголем і тому по-різному розцінюють той стан. Є, звісно, певний відсоток, знову ж таки, чи то маскують свій стан, коли вживають алкоголь. Ну, і, звичайно, алкоголь посилює проблему депресивних настроїв, тому що, ну, звичайно, він шкідливий і посилює, так що тоді стоїть перед лікарями дві задачі – зняти тягу до вживання алкоголю, а тоді тільки можна вже справлятися далі з самим депресивним станом. Зустрічається частіше, це серед, може бути і в підлітковому віці, ми всі знаємо, що це важкий вік. Статистики між чоловіками і жінками якоюсь певною, я вам не можу сказати, але
Також вони можуть скоїти ці стани і в стані алкогольного сп'яніння, після якихось конфліктних ситуацій вдома, якщо у людини затяжна якась реакція і вони своєчасно не звернуться за лікарською допомогою, тому можуть виникти такі важкі наслідки. Однак депресія не завжди переростає у суїцидальні наміри. Дехто може тривалий час перебувати в депресивному стані, але ніколи не наважитись звести рахунки з життям. І навпаки, весела і, здавалося б, життєрадісна людина через якусь подію чи нестандартну ситуацію буквально за кілька годин може скоїти суїцид. Є такі раптові стани, які навіть можуть не услідкувати мгновені, які приводять людину до самогубства. Тобто це не завжди є скриті депресії, коли начебто людина виконує свою роботу, виконує свою функцію, але внутрі в неї настільки глибоко схована досада, такі ідеї відчаю. І іноді буває, що навіть не замітить ніхто, коли вона такі випадки також бувають. Але дійсно, коли не завжди хворі з депресивними станами, звичайно, це невеликий відсоток, які доходять до вже такого відчаю і до наміру суїцидальних. Невеликий відсоток, звичайно. Ну, взагалі, завдячуючи тому, що почали вчасно лікування, чи завдячуючи якимось іншим факторам, які спрацювали і людині допомогли зорієнтуватися в житті і попередили все. Невеликий відсоток, який доходять все-таки до суїцидальних намірів, які навіть завершуються. Не завжди це так є, але в принципі є такі випадки, що, коли ж кажу, навіть можна не встигнути замітити, коли людина виношує в собі глибоку ідею піти з життя. Які причини підштовхують людину до зведення рахунків із життям? Не можна ж відкинути те, що зміни, які відбулися за ці роки в нашій країні, не всім прийнятні. Пройшли, звичайно, реформи за ці роки і зміни в багатьох галузях нашої, це і в промисловості, та й в медицині, в науці, кругом. І, звичайно, тяжко писатися великій частині населення в ті зміни, які відбуваються в країні. Це, звичайно, має значення. Звичайно, має значення для того, щоб людина якось не могла себе реалізувати, не може себе забезпечити потім звичайним матеріальним статком. Звичайно, то має значення, і тому люди і приходять до таких ось станів, я знову ж таки скажу, більше депресивних. Не завжди до намірів покінчити з собою, але навіть до виникнення депресивного стану, який вибиває людину ще додатково. Досі вона так не влаштована, та тут ще прихворіла, та тут пішло безсоння, і вона тоді взагалі вже не знає, що з нею робиться і що їй робити. Коли змінюються соціальні та економічні обставини, тобто коли вони погіршуються, то дійсно зростає кількість суїцидів. Тобто суїциди – це не тільки, припустимо, закінчений суїцид, а це і суїцидальні думки, коли людина постійно ходить з думками про те, щоб з собою щось зробити. До нас, як правило, попадають люди хворі, тобто люди з депресією. І депресія – це є такий стан, який ще більше виявляє ті суїцидальні тенденції, які в людини з'являються. Є люди, які теж думають за суїцид, але вони в наше поле зору не попадають. Вони попадають, наприклад, в поле зору психологів, там звертається все. Ну, коли вже людини є депресія, то депресія ще більш такий важкий стан. Тобто в людини знижується побутова активність, людина там перестає їсти, там перестає спати, да? В неї не скорочується, обмежується коло спілкування. І коли старий не бачить, вони вже цю людину приводять до нас. І коли вже ми спілкуємося з людиною, то в людини виявляються ті суїцидальні тенденції. Навіть
суїцидальна тенденція. Тобто людина вважає, що життя зайшло в тупик, що ніякого майбутнього немає, що минулому теж це було погано. Такою людиною, крім звісно, що з такою людиною, крім того, що ми проводимо фармакотерапію, ми проводимо і психотерапію. Незайвим також буде звернути увагу на зображення на малюнках ваших рідних, знайомих. Вони багато можуть розказати про свого автора, а також відхилити завісу з його внутрішнього світу. Батьки повинні звернути увагу, коли діти беруть ті кіно-сірий і чорний олівець, щось зображити, мати і батько повинні звернути, чому? Може розпитати дитину, тому що дитина може бути замкнена внутрішньо, щось її турбує всередині. Можливо, він рахує, що його недолюблюють, може до нього погано відносяться, може десь і в садочку, може бути і в школі якісь неприємності. Зараз у нас такий світ, що дуже діти стають жорстокими, може його ображають, може вчителі не так відносяться. І дитина внутрішньо така стривожена, переживає все в собі. І вона оце от зображує на малюнку. Не кожні діти можуть розкритися батькам так, як би ми хотіли. У нас поступають діти і такі відділення, що мама каже, ну нічого мені не розказує, все в нього хорошо, там чи в дітки хорошо. А тут приходить, от вона один раз ми приходимо на обстеження, другий раз на реабілітацію, на психокорекцію, і потім дитина вже розказує, що це в неї вже роками затягнуто. Що от її погано, а на мене ніхто не звертає уваги, то ускоюють такі суїциди. Як спинити людину на краю прірви? Саме головне – звернутися вчасно до фахівця. Навіть якщо це буде невропатолог, не обов'язково. Звичайно, мета психіатрів – розбити ті стигми до психіатрів, які все-таки ще існують в нашій країні. Звернення до психіатра для населення настільки страшне, що хоча це нормальне явище, у всіх цивілізованих країнах світу, як мінімум два рази в рік населення звертається до психіатра, до психолога навіть частіше. Тому розбити нам головне ці стигми, щоб люди зверталися. Але якщо звернулися до невропатолога, і він хороший фахівець, то він вже ілі сам надасть мінімальну допомогу, а саме головне, що, звичайно, обов'язково направить до психіатра. А на сьогодні все. І пам'ятайте, людське життя безцінне. І навіть із найбезвихіднішої ситуації завжди є вихід.